Вітаю! Хлопці, дівчата! Ми це зробили! Слава Ісусу Христу! Слава! Знаєте, я дуже радий, що ви прийшли не до мене, а до Цариці Миру та Поєднання. Вона тут найважливіша. Я знаю, що через останні 4 дні не було дощу. Длатого, як будете ходити, то я вас так... Він тут живіт. Воду святу окроп. Давайте, будь ласка, йдемо!